9 на годинниках. Усі найголовніші новини ранку. Оглянемо разом. Я Катерина Сиркова. Вітаю. Два ворожих обстріли зафіксували на сході країни минулої доби. Неподалік Новозванівка противник вдарив із артилерії 122-го калібру. Це заборонена мінськими угодами зброя. А в напрямку Світлодарська незаконні збройні формування вели вогонь із великокаліберних кулеметів. Серед армійців минулося без втрат, повідомили у штабі. 2536 нових випадків коронавірусу зафіксували в Україні минулої доби. 157 пацієнтів померло, одужали майже 7 тисяч людей. Найбільше інфікувань у Києві, у Волинській та Харківській областях. Натомість на Херсонщині не виявили жодного, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. У Німеччині готуються до п'ятої хвилі епідемії. Втім, запроваджувати локдаун не збираються, щонайменше до Різдва. Таке заявив міністр охорони здоров'я Карл Лаутербах. Поки що на два тижні обмежили в'їзд до країни для туристів із Британії. Громадяни Німеччини, які повертаються з королівства, мають відбути двотижневий карантин та зробити ПЛР-тест. В Україні вакциновано майже 70% дорослого населення. Минулого тижня розпочали робити щеплення дітям. У Франції шестеро дітей отримали вдвічі більшу дозу вакцини. Помилка сталася у центрі вакцинації у Лемані. Шістьом дітлахам від 5 до 11 років помилково вкололи 20 міліграмів препарату Pfizer замість 10. Їхніх батьків попередили про ймовірні наслідки передозування – це лихоманка та біль у тілі. Наразі в 5 відсутні будь-які симптоми, однієї дитини – втома та біль. У Брюсселі відбулася акція протесту проти коронавірусних обмежень. Кілька тисяч людей пройшли вулицями, вимагали скасувати ковідні перепустки та обов'язкову вакцинацію для медпрацівників. Мирний захід завершився заворушеннями. В одному з парків молодики почали жбурляти у правоохоронців петарди, пляшки та навіть паркові лавки. Поліція відповіла сльозогінним газом. За два останні місяці це вже третя масова акція в Брюсселі, що закінчилася сплеском насильства. Кількість загиблих внаслідок супертайфуну на Філіппінах зросла до 208. Ще 52 людини зникли безвісти. Майже 2,5 сотні поранені. Супертайфун Грає налетів на Філіппіни минулого тижня. Подекуди швидкість вітру сягала 300 кілометрів на годину. Стихія зривала дахи будівель, викорчовувала дерева, зруйнувала житлові будинки та лінії електропередач. Понад 300 тисяч людей були змушені залишити свої домівки. Китайська тенісистка Пень Шуай спростувала своє зникнення. Короткий ролик оприлюднило одне із сингапурських видань. У ньому жінка заперечує звинувачення у сексуальних домаганнях та наголошує, що завжди була вільною. Нагадаю, 2 листопада спортсменка опублікувала пост, у якому розповіла про домагання з боку одного із колишніх китайських урядовців. Потім зв'язок із нею обірвався. Цей інцидент та геноцид уйгурів став приводом для оголошення США дипломатичного бойкоту зимової олімпіади у Пекіні. В Ужгороді майже 1,5 сотні святих Миколаїв пробігли дистанції 2 та 6 кілометрів. Усе заради того, аби допомогти хворій на рак Кірі Зайцевій. 5-річна дівчинка з Ужгорода нині лікується за кордоном, та щоб оплатити рахунки, потрібні 60 тисяч євро. На старт увага, марш! 3, 2, 1! Більш як сотня святих Миколаїв в Ужгороді взяли участь у благодійному марафоні «Пробіжи, допоможи». Першими вирушили учасники 6-кілометрової спортивної дистанції. Завдання – подолати коло центральними вулицями міста. І поки одні вже на половині шляху, інші готуються до старту на благодійній дистанції у 2 кілометри. Рада, що ця традиція попри карантин відбувається з дотриманням усіх реалій, усіх умов. І ще раз сподіваюся, що людей, які будуть долучатися, з кожним роком буде ставати все більше. І важливо не просто прибігти першим, а й допомогти. Участь у марафоні платна. Гроші збирають, щоб подарувати диво маленькій ужгородці, якій поставили важкий діагноз – гострий лімфобластний лейкоз. Ми щоразу допомагаємо комусь і збираємо кошти на лікування або на якісь інші цілі. Цього року ми допомагаємо Кірі Зайцевій. У нас є вже більше, я думаю, ніж 150 учасників зареєстрованих. Благодійний забіг Миколаїв – це традиційний захід. Щороку збираються небайдужі ужгородці, щоб зібрати кошти на благочинність. Володимир бере участь щороку. Каже, цьогорічний забіг вражає масовістю. Він долатиме дистанцію з вівчаркою Руною. Ну, по-перше, це важливо, тому що ми повинні допомогти
врятувати дитину. Це найважливіше, що можна, в принципі, робити у святкові дні, та коли очікують чуда. А друге, це просто гарний ще раз захист здоров'я в Ужгороді. Мені дуже приємно, що щороку ця традиція повторюється, миколайчиків стає більше. От. І ще навіть чотири лапи миколайчики з'являються. Підготувалися і рушили, а тим часом на фініші вже перші переможці. Дякую, дякую. Так неожиданно. Ти молодець. Учасники заходу переконані, саме у День Святого Миколая збуваються найзаповітніші мрії. Тож сподіваються, що диво завітає і у дім Кірочки Зайцевої. Наразі вона перебуває на лікуванні за кордоном, і 5 січня батькам дівчинки потрібно заплатити залишок за лікування – 60 тисяч євро. Рідні дитини вдячні всім, хто у цей нелегкий час разом з ними. Дайте, будь ласка, цьому сонечку право жити, право на дитинство. Дякуємо вам. Лариса Золотарюк, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини. Телеканал «Інтер». Закарпатська область. У День Святого Миколая засяяли новорічні ялинки в різних куточках України. У Харкові заграло вогнями. Найвище в регіоні – 40-метрове новорічне дерево. Далі на жителів та гостей чекали концерт та карнавал. В Одесі офіційний старт новорічним святам дали на Думській площі. Там засвітили головну міську ялинку. Цьогоріч її прикрасили у морському стилі. Гамірною та веселою частиною урочистостей став проїзд дідів-морозів-байкерів. А ось у Маріуполі головна лісова красуня не витримала натиску вітру і переломилася навпіл. Довкола неї були арки, тому приземлилося дерево саме на металеву огорожу. Ніхто не постраждав. Подарувати казку та віру в диво. З такою метою у Запоріжжі завітали кілька десятків помічників Святого Миколая. Напередодні новорічних свят вже за традицією чарівники навідуються у гості до дітей із інвалідністю. Які подарунки підготували цього разу та чи сподобалась така акція малечі, розкажуть наші кореспонденти. Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас особливий день. 70 помічників Святого Миколая зібралися у середмісті Запоріжжя. Нині у них особлива місія – подарувати святковий настрій і гостинці тим дітям, які не можуть відвідати новорічні локації. Для цього з собою чарівники взяли не тільки солодощі. З настроєм гарним, тому що ми любимо радувати дітей та дарувати гарний настрій. Для мене це щось незвичне, тому що в кожного з нас є мрії якісь і надії. Я от вірю в щось святе, таке от новорічне. Це дуже важливо, тому що діти, вони мріють, що вони бажають чогось. А ті діти, які не можуть чогось отримати, вони стаються грустними. На добрих чарівників вже чекають 7 святково прикрашених автобусів. Але перш ніж вирушати в дорогу – танці для позитивного настрою. Далі традиційне фото на згадку. І ось помічники Святого Миколая вирушають. Кожен у свій район. Завітали гості й до 7-річного Павлика. Хлопчик каже, весь рік поводився чемно, а для зустрічі з чарівниками підготував вірш. Падав сніг на поріг і злюбив собі пиріг. Поки смаж, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба чисто, а не сніг. Павлик вже третій рік прикутий до ліжка і тому відвідати новорічну ялинку не може. Але, як і всі діти, хлопчик чекає свят. Звісно, кожен дитина і взрослий любить праздники. Для нас це дуже приємно і добре, тому що ми зараз лежимо, нікуди не ходимо, нічого не бачимо. Как бы, общення у нас зараз ніякого немає. Тільки я, бабушка, дідусь, телевізор. Вітати малечу вдома у Запоріжжі вже стало традицією. 15 років поспіль помічники Святого Миколая роблять усе можливе, щоб діти посміхалися і вірили у казку. Сергій Ружицький, Інна Гогой, Ігор Воробій. Новини. Телеканал «Інтер», Запоріжжя. Єдина в Україні майстриня, яка вміє вишивати орнаменти 18 століття, живе на Київщині. Працювати голкою полюбила ще в 3 роки, але активно вишивати почала лише у 50, коли лікар сказав, що це допоможе вилікуватись від онкології. Сьогодні пані Ніна гостинно запрошує всіх до свого музею. Більше розкаже Лариса Золотарюк.
Ось так у свої 85 Ніна Федірко виходить на сцену та ще й на підборах. На сцену виходимо просто як до себе додому. Ми без акомпанементу, без музики. Але я граю на гармонії, якщо треба. Раніше жінка керувала двома фольклорними колективами, які виступали і на зарубіжних сценах. Сьогодні є учасницею фольклорного ансамблю «Джерело». Ви знаєте, це настільки жінка енергічна. Ніна Іванна ще теж активно приймала участь в створенні кімнати бойової слави і кімнати для роботи ветеранської організації. Ніна Федірко вже вишила тисячі полотен, ікон, рушників та вишиванок. Володіє 180 техніками. Вона єдина в Україні, хто знає забуті різновиди, яким вже кілька століть. Серед них ретязь, зубці, лиштва, козлики, обманка, рококо, солов'їні вічка, смирічка, вівсик, верхоплут тощо. Ось сорочка-мережка. Це найстаровинніша техніка, мережка. Витягуються ниточки, обшиваються. Але обманка похожа на мережку, тільки вшиється хрестиком. І похожа на мережку. Ось обманка. Найбільшою мрією пані Ніни було відкрити власний музей вишивки. Ми з нею почали теж мечтати об этом. Запланували. Вона своїм задором заразила нас. Начали собирать гроши потихонечку, потихонечку, і в течение полугода ми создали этот музей. Заради своєї мрії жінка організувала збір коштів серед односельців. Так, спільними зусиллями звели прибудову до її будинку, де майстриня й відкрила невеликий музей, у якому розмістила більш як півсотні своїх робіт. Тут проводить екскурсії і майстер-класи. Співали ми з нею разом, а тоді прийшла на екскурсію, побачила рушники, і мені захотілося вишити хліб і сіль. Один вишила, а другий оцей вишила, чорно-червоний. Особливо пишається Ніна Іванівна вишитим рушником завдовжки у понад 7 метрів. Виріб створили за рік разом з іншою майстриною. На ньому зображені автентичні візерунки кожного села Броварського району та герб регіону. Лариса Золотарюк, Василь Дендін. Новини. Телеканал «Інтер». Фестиваль «Світла» нині відбувається у Литві. Просто неба, тамтешні жителі та гості розглядають сотні велетенських фігур. Організатори розповідають, хотіли перенести відвідувачів в іншу казкову реальність. Чи вдалося? Дивіться далі. У справжню країну чудес потрапити може не лише Аліса. У Литві змайстрували цілу садибу з казковими інсталяціями. Майданчик відкрили для всіх охочих і розташували просто неба. Найкраще розгледіти скульптури вдасться після заходу сонця. Сотні фігур виготовили із шовку та мільйонів кольорових ламп. Подивитися на таку сліпучу красу приїжджають навіть з інших країн. Приміром, Крістіан завітали сюди з Латвії. Дуже гарне місце, красиве світло. А ця історія про Алісу та країну чудес – дуже-дуже класно. Я задоволена. Усі скульптури об'єднані в одну тематику – історія про Алісу в країні чудес. Тут є і велетенський білий кролик, і чеширський кіт, а ще облаштовані цілі сцени – якось чаювання у божевільного капелюшника. Щороку у нас є тема фестивалю, це вже четвертий. І цього разу ми вирішили, що після пандемії люди повинні прийти і відчути щось прекрасне. А країна чудес якраз родом з нашого дитинства. Тому ми подумали, що трохи дива, трохи історії. Якщо це щось хороше з нашого дитинства, буде дуже здорово. І людям це сподобається. Так організатори хотіли подарувати відвідувачам новорічний настрій. А головне – безпечні розваги. Думаю, це правильно, що більшість заходів під час пандемії відбувається лише на вулиці. Тож цей фестиваль – одна із таких подій, куди ви можете піти та щось подивитися. Наразі в Литві зачинені всі атракціони та виставки. Тому такому фестивалю світла тамтешні жителі дуже тішаться. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». Чемпіонат із екстремальних зимових видів спорту відбувся цими вихідними у столиці. Учасники – Double Triple, Snowfest, лижники та сноубордисти із 20 країн світу. Оксана Топальська усе бачила. У сніговому містечку, у самому центрі столиці, виконують карколомні трюки та злітають у повітря професійні сноубордисти та лижники. Раніше вони були учасниками Олімпійських ігор та міжнародних чемпіонатів.
Трамплін висотою 20 метрів зі сніжним покриттям встановили під аркою Дружби народів. Райдери вилітають на трасу із клавіш рояля, розташованого на імпровізованій сцені, схожій на оперну. Навпроти – суддівська комісія. У чемпіонаті Double Triple Snow Fest змагаються 85 іноземців та 25 українців. Спот дуже складний. Приїхало багато іноземців, а, як ви знаєте, щоб в чомусь прогресувати, потрібно кататися з тими, хто краще. Грузинський підкорювач пагорбів Джаба у Києві зустрів десятки знайомих облич. Багато тренувань в Австрії, в Італії, багатьох в європейських містах більше всього. Це серйозний чемпіонат. Видно теж його складність по перилам, які тут стоять. Все тут складно і це нелегко. Те, що хлопці роблять, це нелегко. Сноубордист Джасі із Нідерландів уже 15 років катається з гірок та виконує десятки трюків. Сноубординг – це моя професія. Тренуюся вдома на штучних пагорбах. Торік був дуже позитивно вражений змаганнями в Україні. Тому приїхав знову. Наймолодший учасник перегонів із Чехії. Йому 15. Приїхав, щоб отримати задоволення та проявити себе на змаганнях. Нині на дворі тепло та дощить, а гора хоча й цем качає. 800 кубів снігу привезли вантажівками із аеропортів Івано-Франківська та Рівного, а ще з пагорбів Буковелю та Львівщини. Трохи із Ковзанки на ВДНГ у Києві. Є джибінг, це коли рейли і люди, як на ковзанці, да, провсковзують на них. А вон там зліва, бачите, стіна велика, це називається ейр-часть. Ну, ейр, тому що вони з трампліна вилітають вверх і роблять різноманітні трюки. І виходить, що є лижники, ейр-джибінг, і сноубордисти, ейр-джибінг. Ну, екстрім, для парней я знаю, я катався на борді. Класно. Дякую. Ребята, давайте шоу, Владиславу, завершуємо свій заїзд. Після завершення змагань гірку розібрали. Кататися на сноубордах та лижах у Києві уже у Протасовому Яру можна буде із настання морозів, коли випаде справжній сніг. Оксана Тупальська, Сергій Коваль, новини, телеканал Інтер. Замість санок – гондоли. Італійські Санта-Клауси змінили традиційний транспорт та влаштували заплив каналами Венеції. Не завадила щорічній регаті навіть негода. Кілька десятків людей переодягнулися в новорічні червоні костюми дідусів, дехто навіть примостив собі бороду, оздоблювали не лише себе, а й гондоли та весла. Подивитися на такий новорічний заплив прийшли тисячі туристів. І на цьому в мене все. Більше новин дізнаєтеся вже о півдні, а я чекатиму на вас завтра зранку. Вдалого вам дня та гарного настрою. До зустрічі.